14 березня в Україні відзначатимуть День добровольця. Це день усіх бійців, які добровільно стали на захист нашої країни. Є вони і серед сумчан. Наші журналісти поспілкувалися з ветераном АТО, який, повернувшись з війни, створив у місті музей та виховує у молоді почуття патріотизму. Детальніше далі. До боротьби за вільну та незалежну Україну сумчанин Олег Литвиненко долучився ще 6 років тому. Каже, не міг стояти осторонь, коли в Україні відбувалися такі процеси. Тому що кожен день чуєш по телебаченню, які події були саме на Сході. Точніше, не на Сході, а в самому Криму, потім на Схід. Це все перекинулось. І душою ніби ти там, а на самому ділі ще знаходишся в нашому місті. Він заздалегідь підготував заповіт та зібрав необхідні речі. Був готовий вирушати на схід. Але на фронт одібрали бійців віком лише до 45 років. Олегові на той момент вже було 48. Він не здавався, залишив свій номер у військкоматі і все одно чекав на дзвінок. І дочекався. Йому повідомили, що правила змінилися і він може захищати країну. Таким чином прийшов військкомат. Мені сказали, що Ахтирка набирає 70 людей в свій полк. Я відповів, що записуйте мені, аби скоріш. Відтоді Олег став добровольцем і за статусом, і за позивним. Його зарахували до 91-го полку оперативного забезпечення. Під час обстрілу у районі Донецького аеропорту він отримав поранення, через які тепер має інвалідність. Чоловік і досі згадує товаришів, з якими воював пліч-опліч. З першого прильоту прилетіла міна, поранила нашого хлопця Дмитра Середу. І, мабуть, це був пристрілочний постріл, тому що декілька хвилин було тихо. Добровольці відзначили державною нагородою захисника вітчизни орденом Богдана Хмельницького, відзнаками за відвагу, честі та слави. Та він вирішив не зупинятися на досягненнях і створив музей історії АТО. Ось я з музеєм, наприклад, переїжджаю із одного учбового закладу в інший, я завжди розповідаю про тих хлопців, щоб напитати нашу молодь ось цим патріотизмом, щоб вони розуміли, що не тільки вони повинні робити ці речі, але коли прийде час, щоб було кому піти на барикади, розумієте? Ветеран вже відвідав 18 навчальних закладів та провів 635 уроків для учнів. Він хоче, аби більше дітей знали про те, що відбувається на Сході, тому створює філії музею на базі навчальних закладів та щиро вболіває за свою справу. Вікторія Грищенко, Олександр Писарєв, новини СТС.